мастурбація це не щось таке, що соромно, брудно, погано, шкодить, як оці міфи. Це нормальний процес. Тобто набагато погано мастурбувати об живу людину, яку ви не хочете, до якої немає жодних таких емоцій і навіть тяги, а ви просто її використовуєте. Краще це робити руками, секс-іграшками. І ось і це буде безпечніше для здоров'я і для стосунків взагалі взаємин. І що наша головна ерогенна зона, крім клітора, це мозок. І ось ми все ж таки мозок має домінувати, і ми можемо свої думки не одразу, але якось впорядковувати. Деякі думки, які нам спадають на думку, вони не є істинними. Їх треба вчитися фільтрувати. Деякі такі, тобто не треба казати, що ура, все кльово, все супер, це буде неправда. Але те, що я стара товста, я на цій війні зістарюся, от таку думку краще намагатися пожбурити зі своєї свідомості. Типу, навіть всі старішають.